На жаль, сьогодні українці згуртовуються не тільки для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України, а й допомогти тим людям, які потерпіли від вибуху на Каховській ГЕС. І сьогодні ми бачимо, що наші миронівчани, жителі громади також до цього дуже долучаються. І серед них, як завжди, волонтери від громадської організації «Європейська Миронівщина». Олександре, що сьогодні ви отримуєте на новій пошті, з якою метою і куди це буде направлено? Так, всім доброго дня. Сьогодні ми отримуємо гуманітарний вантаж. Це в більшості медикаменти для госпіталя, який знаходиться в Херсоні, для військовослужбовців. Окрім того, там вантаж є, який теж ми передаємо волонтерам міста Херсона, це для цивільного населення. В подальшому ми в рамках співпраці з Новою поштою та благодійним фондом «Онуки» отримуємо гуманітарний вантаж. Це продуктові набори та набори засобів гігієни для мешканців сіл, які були затоплені внаслідок підриву Каховської ГЕС. Ну, серед цього вантажу буде іще такий унікальний, можна сказати. Так, серед вантажу ще буде, нам дали таку допомогу, це промислова теплова гармата, яка буде використовуватися для підсушування будинків та погрібників. Тобто це те, що сьогодні вкрай необхідно, так, для цих людей? Так, але, ну, на жаль, не всі будинки підлягають вже підсушуванню, оскільки вже більша частина завалилася, тому будемо дивитися вже, сушити ті, да, які можливо. Ви не так давно побували вже на Херсонщині. От які враження, що ви там побачили, як вас зустрічали? Нас зустріли, як завжди, як і під Бахмутом, обстрілами мінометними. Тому, слава Богу, всі живі-здорові виїхали. А так, ну, ситуація дуже така складна. Села ті, що затоплені, це в жахливому стані. Сморід теж стоїть неймовірний. Місто обстрілюють, села обстрілюють. Ну, якось намагаємося допомагати, згуртовуємося. Що ще в найближчих планах? В найближчих планах у нас реалізація двох грантових проєктів. Ну і відповідно, тобто з гуманітарним вантажем ми будемо виїжджати на Херсонщину і Миколаївщину. Хто із миронівських організацій, які, точніше, миронівські організації чи волонтери вам ще допомагають? Це мої однокласники Юра Чередник і Андрій Череватий. Ті, що, як кажуть, завжди не байдужі до вас, так? Да. Також нам передають зараз вантаж, це одна палета панкейків від нашої волонтерки місцевої, це Лариса Безкровна. Так що, як то кажуть, ви не єдині. Разом до перемоги – це девіз, яким сьогодні живе кожен українець. Олександре, скажіть, будь ласка, яким чином взагалі от такі рядові громадяни можуть долучитися для того, щоб підтримати вас? Слідкувати за нашою сторінкою у Фейсбуці, дивитись, куди ми їдемо, що ми потребуємо, і допомагати.